Навчити дітей вишивати, плести з лози та ліпити з солоного тіста янголів – цього дня до Рівненського дитячого притулку завітали три народні майстрині. Послідовно вони розповідали, як з підручних засобів можна створити справжню красу. До прикладу, янгола з лози можна зробити всього за 15 хвилин. Народна майстриня Ірина Куха розповідає, сама отримує задоволення, коли може поділитись власними вміннями. Для мене немає нічого складного будь-якими дітками працювати і поділитися своїм вмінням з іншими дітками, взагалі навчити діток чогось. Можливо, в майбутньому їм це пригодиться. Подібний майстер-клас, організований у нашому місті, вже не вперше. Він проходив у рамках конкурсу, який триватиме до Великодня. Рівненщина – край бурштинових янголів. А розрахований він на творчих школярів краю. Однак за бажанням участь можуть взяти і дорослі. 14-річний Ярослав найперший цього дня змайстрував янгола з лози та розповів нашій знімальній групі про процес його виготовлення. Зв'язували її далі. Далі брали в кучку солому і стулювали, там де голову робили. Ми її вирвали, стулювали і заматували. На майстер-клас також завітав заступник голови Рівненської облдержадміністрації Олексій Губанов, який розповів, що незабаром на Рівненщині відбуватиметься ще одна подія, яка позиціонуватиме наш край як столицю бурштину. Ми хочемо провести першу таку унікальну виставку візуалізованих ідей. Тобто це новий формат, який ми, сподіваюся, запровадимо тут на Рівненщині, як в центрі ділової активності регіону. Ну і звісно, що логічно, першою темою товарів майбутнього такої виставки буде саме бурштин. Що стосується янголів, змайстрованих під час майстер-класів, то й найвдаліші вироби визначатиме журі, у якому працюватимуть бурштиністи та художники. Скульптурки янголів-переможців декорують сонячним каменем. З них буде сформована окрема експозиція в музеї бурштину. А вже після Великодня там проведуть виставку «Парад янголів», в якій будуть представлені усі роботи, виготовлені під час конкурсу. Катерина Мункач, Максим Бек, випуск новин.